Металевий контур ідеального міста-фортеці Станіславова та символічне крісло управителя міста. У палаці Потоцьких з'явилась нова туристична інсталяція, яка одразу припала до душі місцевим жителям та туристам. До того ж, крісло має невеличку таємницю. Яка дуже крута конструкція, треба просто зробити ось так. Дуже класно, дуже. Це як сюрприз. Не очікуєте, коли воно їде вниз, бо ніхто не знає перед тим, як сідає. Надпис «Крісло бургомістра» не робить із вас бургомістра. Відкривається, якщо вага людини буде достатньою. Цікавий виріб викували місцеві ковалі ще торік під час фестивалю «Культурне різноманіття», що відбувся у рамках українсько-румунського проєкту «Назад до наших спільних коренів». Для нас залишається власне таке крісло бургомістра, яке є цікавою такою інтерактивною фотозоною, інтерактивним такою інсталяцією, яка має бути цікавою для будь-кого, хто прийде в палац, захоче сфотографуватися. Там є такий цікавий секрет, я думаю, ви вже його теж побачили, про крісло бургомістра. Власне, такий якби меседж, який має відбуватися тут для того, хто сідає на крісло, що бути містянином, бути причетним до історії міста, а тим більше собі уявляти себе на місці бургомістра, то це є велика відповідальність. І не крісло, власне, робить вас бургомістром. Це крісло стане ще однією цікавинкою Івано-Франківська, впевнений очільник громади Руслан Марцінків. Чим більше таких буде атракцій, тим буде цікавіше для гостей і для містян, тому що не всі теж зможуть відвідати одночасно, так? Але за певний період часу таких речей треба побільше, як оглядовий майданчик, як такі атракції. Це дає можливість Франківську бути креативним і бути цікавим для туристів. Інсталяція у палаці Потоцьких діятиме постійно, тож охочі зазнимкуватись чи розглянути виріб зможуть зробити це у будь-який час. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».